Платний транспорт для всіх. Незабаром українцям, які не платили за проїзд, а їздили безкоштовно в трамваях та тролейбусах по посвідченню чи пенсійному, про таке доведеться забути. Тепер білети купуватимуть усі. Пільговикам держава повертатиме гроші на руки. Таким чином кожен пенсіонер протягом півроку щомісяця отримуватиме готівкою компенсацію за 20 поїздок у тролейбусі чи трамваї та 8 поїздок на міжміському транспорті. У Мінсоцполітики певні, що так зекономити може не лише держава, яка щороку виділяє перевізникам грошей більше, ніж потрібно на пільговиків. А й самі пасажири зможуть витрачати компенсовані гроші на що хочуть. Зі страхом втратити роботу українці можуть попрощатися. У фонді держстрахування пообіцяли умови життя безробітних значно покращити. З цього місяця їм підняли розмір мінімального утримання аж на цілих 120 гривень – до 1280. Утім, такий шанс на безбідне існування отримають лише ті, хто перед звільненням на попередній посаді протримався мінімум півроку. Від окладу на попередній роботі залежатиме і сума виплат, однак розмір утримання по безробіттю не буде перевищувати 4 прожиткових мінімумів, а це 6400 гривень. І найголовніше – платитимуть утримання неробам лише протягом року. Далі знов доведеться шукати роботу. 1 травня відбудеться підвищення прожиткового мінімуму та мінімального розміру пенсії. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. За його словами, мінімальна пенсія від 1 травня становитиме 1312 гривень, а від 1 грудня цього року – 1373 гривні. Тобто для 8 мільйонів пенсіонерів зросте пенсія щонайменше на 10%. Це та мінімальна програма підвищення соціальних стандартів на цей рік, яка вже зафіксована, додав Павло Розенко.